Про роботу міністра соціальної політики України, про те, як уряд реагує на соціальні виклики, яких додається тільки у воєнний час, про те, що зміниться у роботі міністерства соціальної політики, ми будемо говорити із Оксаною Жолнович, новою міністеркою соціальної політики України. Пані Оксано, вітаю вас. Доброго. Ви прийшли до міністерства, мабуть, в один з найскладніших періодів. Це війна, постійно потрібно думати над тим, де взяти кошти на ті чи інші базові соціальні виплати. Чи намагалися вас відмовити від такого кроку, як посісти це крісло? Ну, коли я розмовляла з родиною своєю, коли сказала, що є така пропозиція, розглядається моя кандидатура на посаду, то реально мої рідні не сприйняли це з ентузіазмом. Звісно, вони за мене хвилюються і розуміли, що це величезне навантаження, виклик, дуже багато різного роду ризиків. І ну, моя сестра, в мене так дуже жарт такий був. Вона каже: щось мені здається, що це тебе не підвищують. Ось тому. Звісно, були різні думки, були і такі, що можливо, не треба, це все-таки дійсно дуже складно. Але коли я ухвалювала свої рішення, коли я аналізувала всі за і проти, то моїм основним чинником було, власне, от всі ці події, які сталися після 24 лютого, повномасштабна війна. Як завжди кажуть, що люди в таких ситуаціях обирають один з трьох можливих варіантів. Біжи, замри, так, або щось роби, або бий. І коли почалася вже повномасштабна війна, я побачила, як дуже багато державних структур не могли переорієнтуватись, тому що вони не могли діяти шаблонно в рамках таких екстраординарних викликів. Треба було ухвалювати якісь нестандартні рішення. Оскільки я із громадського сектору, із бізнесового сектору, з наукового сектору, в мене є інструменти і можливості нестандартно діяти. І вже навіть на посаді керівника департаменту соціальної політики Офісу президента я почала, скажімо так, по-перше, організовувати евакуаційні коридори для людей з інвалідністю і тих, які самі не могли евакуюватися. Потім там ще я бачила, де є просідання, на які треба було звертати увагу. І зрозуміла, що, можливо, це навпаки шанс підійти нестандартно до вирішення складних питань, де традиційні чиновники, традиційні державні службовці будуть дуже важко пристосовуватися до нових умов, їм займеться більше часу. Тому ваш досвід, він вам тільки на руку був, але якийсь один основний аргумент, який ви самі собі сказали. Кожен має робити максимально все, що може, заради нашої перемоги. І якщо дуже багато людей жертвують своїм життям на полі бою, то моя жертва в вигляді часу, стресу, можливих ризиків і навіть якихось репутаційних втрат – невелика втрата порівняно з іншими. Я думаю, що я хочу зробити цей фронт переможним заради багатьох людей, які потребують такої підтримки. Чомусь ми чуємо, особливо останнім часом, що та чи інша робота, та чи інша посада – це така своєрідна жертва. І так, і ні. З одного боку, це усвідомлене прийняття рішення. Кожна посада такого рівня, вона забирає особистий простір, вона забирає особистий час, вона забирає можливість більше часу проводити з рідними, виключає якісь твої хобі, змушує включатись тебе 24/7, і в тебе іншого життя немає. З одного боку, для людей, які живуть роботою, це навпаки плюс. З іншого боку, це є якийсь мінус в якості загального життя. Але я думаю, що сьогодні всі, кожен на своєму місці має надати пріоритет саме роботі. Не час відпочивати. У нас ще такий час буде. Обов'язково ми в цьому не сумніваємося. А чи не кожен міністр на початку каденції він має амбітні плани на певні там зміни чи глобальні реформи в своїй галузі, в своєму міністерстві? Наскільки ви налаштовані на реформи? Чи потребує міністерство реформ, скажімо, щодо запровадження накопичувальної пенсії останні роки і до війни? Ми про це говорили. Чи потрібні якісь зміни в підходах до понять прожитковий мінімум? Так? Чи побачимо ми якісь зміни вже скоро? Чи, можливо, ви скажете, війна не на часі? А війна – це можливість.
давайте будемо сприймати будь-яку обставину як можливість, вона вносить свої корективи, вона виставляє певні свої умови і ризики, але разом з тим це час, який треба використовувати наповну для того, щоб покращити наше життя вже завтра, щоб після війни ми були з набором хороших інструментів для відновлення. Тому ми командою, декілька разів вже зустрічалися, проводили такі свої міні-стратегування щодо найближчих кроків, подальших кроків. Очевидно, нам потрібно системно переформатовувати соціальну політику. З точки зору того, які інструменти ми використовуємо, з точки зору того, а яких цілей ми хочемо досягти. Соціальна політика – це насамперед політика про людину. Є людина, яка з тих чи інших причин має якісь складні життєві обставини. Бо в людини, в якої все гаразд, зазвичай вона не перетинається з соціальною політикою. Тобто ми розуміємо, що в сфері нашого інтересу це людина з якоюсь проблемою, або з якимось викликом, або з якимось непростим рішенням, яке їй треба допомогти ухвалити. І ми повинні завжди пам'ятати, що мета, кінцева мета будь-якої соціальної політики – це вивести людину з цих складних обставин. Це зробити її, знову ж таки, такою, яка би не перетиналася ні з управліннями соцзахисту, ні з іншими інструментами соціальної політики. Ми повинні її зробити максимально економічно активною. І от всі наші програми мають бути на це спрямовані. Сьогодні є дуже багато так званих статусних програм, де призначається невелика виплата, яка не вирішує жодних проблем людини, яка, чесно кажучи, у нас близько 40 бюджетних програм в міністерстві. Кожна бюджетна програма в себе ще включає там від 20 різного роду виплат, які бувають надзвичайно дрібними, незрозумілими. Мета їхня, що вони вирішують, напевно, вже давним-давно забулося. Оце все, весь цей комплекс, набір незрозумілих коштів треба переформатувати і спрямувати на конкретну ціль, на підтримку людини. І це ще треба зробити настільки грамотно, щоб витримати всі конституційні вимоги, які є щодо соціальної підтримки людини, щоб це не виглядало за жодних обставин зменшенням обсягу підтримки людини. Разом з тим, якісь речі нам треба переформатувати з виплати на допомогу, тобто матеріальну допомогу. І війна теж це дуже показала. От у нас є люди пенсійного віку, які залишилися самі в місті Києві в час, коли хто міг евакуювався. І у них були пенсії. Але вони не могли спуститися і купити хліб чи якісь ліки. Тобто їм потрібна була послуга, їм потрібно було, щоб чи соціальний працівник, чи волонтер, чи якась інша людина фізично їм допомогли. Те саме стосується людей із залежностями в сім'ях, коли, наприклад, є алкоголізм. Ми не вирішимо їхню проблему виплатою. Нам потрібно надати цій сім'ї послугу, подивитися, чи педагогічно незанедбані діти, які в них психологічні проблеми, якщо вони в такій сім'ї. Вирішувати комплексну проблему. Допомогти людині з залежністю подолати цю залежність, тобто назад її соціалізувати, віднайти роботу, працевлаштувати, тобто забезпечити такий комплекс рішень, щоб ця сім'я могла абсолютно самостійно жити вже без всяких підтримок. Тобто взяти за руку і вивезти. Так. Так працює за кордоном зараз вся система підтримки. І оце взяти за руку, ви знаєте, коли треба обійняти, коли треба пожаліти, коли треба і посварити, це робота соціального працівника. Дуже складна робота, емоційно виснажлива і, на жаль, у нас сьогодні не престижна. Ми хочемо підняти престижність роботи таких працівників, збільшити їм заробітну плату, поінформувати суспільство про важливість такої роботи, розширити коло тих установ і закладів навчальних, які готують соціальних працівників, провести інформаційну кампанію для молоді, яка шукає своє робоче місце, щоб бути соціальним працівником. Насправді це емоційно важливо. Я дуже пригадую, як в Сполучених Штатах проходила стажування, і в Англії, коли спілкувалася з соціальними працівниками, вони відчували задоволення. Чому? Бо ти допомагаєш людині. І насправді кожен з нас, будучи волонтером, внутрішньо відчуває задоволення, так? Коли він може вирішити чиюсь проблему, коли може протягнути руку допомоги, коли на його очах змінюються обставини в людини, яка потребує. Це чудове відчуття. І нам треба, щоб люди, які працюють в цій сфері, власне, жили з цим відчуттям. Тобто, щоб вони не були озлоблені на світ, як в нас дуже часто буває, і самі люди з складними життєвими обставинами, а щоб це були такі рятівники, сімейні лікарі з соціальних питань.
Це моя задача – змінити цей фокус. Сьогодні він так не проглядається в нашому суспільстві. А можливо, ви підраховували, скільки потрібно, ну там, скажімо, соціальних працівників в нинішніх умовах там для середнього міста України? Є розрахунки, коли принаймні один соціальний працівник, залежно від того, як компактно проживає населення, має бути від 10 до 30 тисяч людей, від 30 може вже і забагато. Що це означає? Що ця територія має бути якби закріплена за ним. На цій території соціальний працівник має дуже тісно взаємодіяти із дільничим лікарем, сімейними лікарями, керівниками ОСББ, тобто усіма керівниками шкіл та вчителями, усіма людьми, які можуть донести йому, що десь в якійсь сім'ї, десь в якійсь, ну, десь якісь люди потребують допомоги, щоб вчасно їх виявити. Бо є велика відмінність, наприклад, між зверненням людини до лікаря і до соціального працівника. Коли ми розуміємо, що нас щось болить і нас це самих спонукає звертатись до лікаря, то соціальна проблема не завжди видима для тих людей, які страждають від неї. І вони дуже рідко будуть звертатися по допомогу. Їх треба проактивно виявляти і допомагати їм. Людина, яка страждає від насильства в сім'ї, не завжди готова про це сказати. Дуже часто треба їй сказати, є така можливість позбутися цього. Абсолютно вірно говорите. Зараз багато з яких проблем, про які ви говорите, пані Оксано, вони вирішуються самими ж українцями, які не є соціальними працівниками, але вони відчувають у собі оцей потяг допомогти. Так, це і волонтери, зокрема, і ті, у кого просто там болить серце через бабусю, яка опинилася сама в квартирі, або ж навпаки, війна змусила змінити географію її проживання, і вона перемістилася, внутрішньо переміщені особи. Чи є зараз проблеми із отриманням допомоги цими людьми? Є декілька нюансів, які, ну, виникли, коли масово почали звертатись люди за допомогами, за виплатами, і які не дозволили абсолютно усім особам зразу вчасно отримати свої виплати. Ми проаналізували ці причини. І дуже часто це були і технічні помилки. Наприклад, в Айбані неправильно вказана якась одна цифра, і заявка вже не опрацьовувалася. Також були проблеми, пов'язані з тим, що коли йде родина, то на кожного члена родини треба було заповнювати окрему заявку. А в дітей неповнолітніх немає рахунків. Відповідно, там прізвище, дані стояли дитини, а рахунок матері. Система не завжди це коректно щитувала, тобто не було розуміння, що ці люди пов'язані однією родиною. Також були ще ряд технічних таких невирішених речей. Не справлялося управління соціального захисту, тому що вони не були розраховані на величезну кількість звернень. Ну, це в рази збільшило їх необхідність відкликатися на ці звернення і їх опрацьовувати. Але потрошечки ми всі ці питання утрясаємо. Я думаю, що вони будуть найближчим часом вирішені для цієї категорії людей, у яких зависли подання через електронні інструменти, і вони до сих пір не змогли отримати підтвердження того, що вони зареєструвались на виплату. Ми вже подали в секретаріат Кабінету міністрів проєкт постанови, який дозволяє, просто показавши додаток «Дія», показавши, що ти там реєструвався, але в тебе воно ще до сих пір опрацьовується в ЦНАПі чи управлінні соцзахисту, людині нарахують ці виплати з того моменту, коли він звертався, і вони будуть здійснені і виплачені. Також, якщо в когось, хочу звернутися до людей, якщо в когось недонарахована виплата як людині з інвалідності, тобто не підтягнувся посвідчення про інвалідність. Якщо, наприклад, матері виплачені кошти, а дітям не виплачені, будь ласка, зверніться в управління соцзахисту чи ЦНАП з тими документами, які у вас є, вони проведуть, вони мають доручення провести коригування і зробити донарахування. Це важливі речі, про які ми ще в нашому ефірі, зокрема, будемо нагадувати глядачам. Ми постійно на зв'язку не тільки з Міністерством соціальної політики, а й з усіма іншими міністерствами. В планах на 2022 рік є підвищення мінімальних пенсій, зарплат, перегляд прожиткового мінімуму. Чи виконає уряд ось ці зобов'язання, чи є на це гроші, пані Оксано? Сьогодні ми живемо в режимі воєнного бюджету, де усі видатки
які є першочерговими, це військові видатки. Якщо тільки появляється в казначействі платіжка від Міністерства оборони, вона закривається пріоритетно першою. Але платіжка від нашого міністерства, Міністерства соціальної політики, йде друга за пріоритетом. Відповідно, уряд вживає практично всіх можливих заходів для того, щоб нашу платіжку також закривати. Знову ж таки, хочу наголосити людям, є затримки з виплатами, бувають, особливо, коли це стосується допомоги. Бо казначейські рахунки, наприклад, якщо вони мали на рахунках кошти і спрямували їх на армію, відповідно, вони мусять назбирати надходжень, щоб спрямувати їх на нашу програму. Ми всі нарахування робимо вчасно. Всі платіжки подаємо також вчасно, відповідно до тих дат, які є визначені порядками використання коштів. Але можуть бути затримки з цими перерахуваннями і казначейськими нюансами з точки зору пріоритетності виплат. Тим не менше, кожна людина, яка має право на виплату, вона її отримає, я це гарантую, тому що весь уряд як механізм сьогодні над цим працює. Також ми взаємодіємо з міжнародними партнерами, які саме на соціальні виплати в тому числі допомагають нам міжнародними коштами, грантами, позиками, тобто різного роду фінансовими інструментами, щоб ми свої зобов'язання виконали. Відтак, все, що є заплановано, забюджетовано в бюджеті на цей рік, я впевнена, 90%, що ми виконаємо підвищення, які є заплановані, і виконаємо всі свої зобов'язання. Це і підняття прожиткового мінімуму в грудні, і, відповідно, перерахунок мінімальних соціальних виплат з врахуванням цих 3,2% підняття. Це і жовтнева програма, яка стосується пенсіонерів 70+, коли ми запроваджуємо чергову доплату для таких людей літнього віку на 300 гривень. Це і нижня планка пенсіонерам, які досягли 70-річного віку і мають повний страховий стаж, що вони отримують пенсію не нижче 3 тисяч гривень. Тобто всі ці заплановані підвищення, вони відбудуться. У всякому разі, сьогодні ми не плануємо ні переглядати їх, ні скорочувати. Бо для того, щоб щось з ними зробити, треба внести зміни в бюджет і відповідні нормативні акти. Таких проєктів навіть не розглядається, ми не обговорюємо їх. А як Пенсійний фонд взагалі справляється з навантаженням, які є на даний момент? Хочу вам сказати, що відзначити роботу Пенсійного фонду в час війни, все те, що як модернізувався Пенсійний фонд, сьогодні показує прекрасний результат з точки зору можливості адміністрування виплат пенсійних і не тільки пенсійних. Можу там звернути увагу на декілька речей, що допомагає нормально балансувати цю систему. Наприклад, у них впроваджений так званий принцип екстериторіальності. Що це означає? Незалежно, де людина звернулася за пенсією, її заявку опрацює той фахівець всюди по Україні, який в конкретний момент вільний. Тобто заявки перекидаються екстериторіально на вікно кожного конкретного працівника, який показує, що там, наприклад, опрацював певну кількість звернень, і зараз у нього є вільний час. Це дозволяє дуже швидко опрацьовувати заявки, дуже гнучко це робити, тому що коли у нас швидко були окуповані території Донецька, Півдня, і там неможливо було здійснювати свою роботу відділенням Пенсійного фонду, то їхню роботу перекинули фактично на всі інші підрозділи по Україні, але люди цього не відчули. Тому що можна було гнучко, екстериторіально розподілити навантаження на кожного працівника. І це чудовий принцип, який показує хороший результат. Також рівень цифровізації Пенсійного фонду дозволяє нам не втрачати документи. От, наприклад, на жаль, там, де у нас здійснюються виплати, наприклад, виплати дітям, що народилася одноразова допомога, вона адмініструвалася завжди на рівні області, на рівні управлінь соцзахисту. І там були відповідні програми, і там вони опрацьовувалися. І відтак окупація якоїсь частини або виведення з ладу того чи іншого управління разом з тим виводить з ладу і всі документи, які там були, і виплатні відомості, і дані про цих людей. І їх треба поновлювати. Отак, як в Бучі спалили управління соцзахисту, і люди в якийсь період часу не могли отримувати свої соціальні допомоги, тому що відомості про них просто були втрачені. Вони не централізовані. В Пенсійного фонду сьогодні все на серверах, в
хмарних середовищах, воно централізовано, про кожного людину є дані, і ми не боїмося того, що десь фізично якесь управління може бути пошкоджене, захоплене, чи з ним щось може статися, тому що інформація є наявна про всіх. Також цифровізація реєстру застрахованих осіб, електронні трудові книжки, які дозволяють людині зберегти відомості про себе на весь час і потім бути впевненим, що ці відомості стануть підставою для нарахування пенсії, є також великим проривом. Більше того, сьогодні пенсійний фонд перебирає на себе функції, скажімо, такого виплатного агентства, тому що він вже виплачує все, що централізовано і швидко треба робити з централізованих рахунків, виплачує пенсійний фонд. Це і ковідні виплати по 8 тисяч, і пенсіонерам по 1000 гривень доплати. А це для зручності було зроблено? Так, тому що в нього були всі необхідні інструменти, які дозволяли зразу напряму, не скидаючи гроші у вигляді субвенцій на рівень області і району, розкинути всі кошти банкам і на карточки людей-отримувачів. Це в рази зменшує внутрішні процеси і пришвидшує можливість людям отримати свої кошти. Так само у нас сьогодні електронні лікарняні, про які, я думаю, всі знаєте, вони запрацювали з березня минулого року, повністю теж адмініструються через пенсійний фонд, оскільки саме електронний реєстр, електронний листок лікарняних формується автоматично на базі пенсійного фонду і його цифрових спроможностей. Підставою для такого стає електронний лікарняний листок, який також цифровізовано з лікарні передається туди ж в цю систему і відображається в приватному кабінеті, пенсійному кабінеті роботодавця. Що нам це дає? Кожен роботодавець зразу, в перший день захворювання людини, бачить, що людина десь не прогулює, а вона на лікарняному. Тобто в нього вже висвічується статус, що в цієї людини є лікарняний. Більше того, він бачить, а на скільки днів цей лікарняний відкритий. Тобто він розуміє, через скільки днів ця людина теоретично може приступити до роботи. Він вже може формувати розрахунок оплати лікарняних, тому що перших 5 днів оплачує роботодавець. Це теж дуже пришвидшує і можливість отримати лікарняний людині, і можливість гнучко без оцих паперових лікарняних лікуватись найманому працівнику, який вже позбавлений цієї необхідності йти в лікарню, отримувати свій лікарняний, нести його фізично роботодавцю, повідомляти. Все це робиться автоматично, але кожен із зацікавлених осіб поінформований. Суцільні профіти, так можна оцінити зараз стан? Це та система, яка дозволяє нам в час війни проявляти стійкість. Вчасність виплат пенсійних, гнучкість, балансування, незалежно від того, куди переміщається людина, пенсіонер, в яку точку країни, він там ці виплати отримає, це зовсім не буде становити жодних проблем. А також звертатися за будь-якою консультацією, порадою чи іншими питаннями, які виникають, вони можуть екстериторіально, знову ж таки, незалежно від того, де вони в конкретний момент знаходяться, і матимуть гарантію того, що їхня пенсійна справа завжди буде доступна консультанту, він зможе переглянути і надати вичерпні відповіді. Вчасність виплат – це добре, вчасність отримання пенсій – це теж гарантія для наших людей. А на початку наступного року буде розглядатися проєкт держбюджету на наступний рік традиційно. Чи буде закладатися в ньому вже звична останніми роками там щорічна індексація пенсій і інших соцвиплат? Тому що от зараз Нацбанк, він прогнозує за підсумками 2022 року понад 30% інфляції. Як це відіб'ється на, скажімо, індексації виплат в наступному році? Чи є розуміння? Зараз розпочався оцей процес бюджетування. Ми, як міністерство, формуємо наші бюджетні запити. Що це означає? Тобто ми рахуємо всі наші програми, в тому числі розраховуємо фактичний прожитковий мінімум. Тобто наскільки збільшилося утримання людини, скільки коштів їй потрібно для того, щоб вижити, щоб забезпечити свої там пріоритетні потреби. І ми бачимо зростання, ми бачимо інфляцію, це ж очевидно. І, звісно, обрахувавши фактичний прожитковий мінімум, подамо цю цифру в Міністерство фінансів для того, щоб розраховувалися вже інші соціальні виплати з врахуванням такого прожиткового мінімуму. Але це тільки наші запити.
Бо бюджет, ну, він є взаємодією енної кількості суб'єктів, в тому числі Міністерства фінансів, інших міністерств, які наповнюють цей бюджет, які також мають обов'язкові видатки, що повинні здійснитися. Відповідно, в кінцевому випадку будуть погоджуватися всі запити із можливостями. Сьогодні я не знаю, які в нас є можливості до кінця, бо такі інформації, такі дані збирає Міністерство фінансів. І взагалі зводить весь бюджет з усіма запитами теж Міністерство фінансів України, де вони, отримавши запити від всіх міністерств, порахують, а потім подивляться, який є дохід, і почнемо вже аля балансувати, що ми можемо витягнути, що ми можемо забезпечити. Бо ми можемо записати дуже багато різних цифр і програм, але якщо фізично в гаманці немає грошей, то фізично ти нічого, ну, більше, ніж є, з нього не витягнеш. Відтак, навіть на формуючи запити, ми розглядаємо декілька сценаріїв. Тобто від найбільш оптимістичного до, наприклад, не дуже оптимістичного, коли не буде достатньо коштів, ми будемо розуміти, що в нас недостатньо коштів на наступний рік для того, щоб кардинально підняти всі виплати і підняти прожитковий мінімум так, як показує інфляція. Хоч це практично не робилося кожного разу. Ми вже не перший рік розуміємо, що у нас фактичний прожитковий мінімум не відповідає тому, який закріплений нормативно, тому що інакше неможливо буде його збалансувати. В чому ще проблема? Через те, що прожитковий мінімум як величина прив'язана не тільки до соціальних допомог, до виплати соціальних допомог, але й до багатьох інших виплат. Оце, власне, рве так звано цей баланс. 180 різних виплат до нього прив'язуються. Це і заробітні плати окремим видам чиновників. І, відповідно, як тільки ми його суттєво збільшуємо, так заробітна плата цих людей зростає в рази. А це величезне навантаження на бюджет, яке вони не можуть собі, бюджет не може потягнути. Це і так само різного роду штрафні виплати, оплата ліцензій. І, наприклад, збільшити оплату ліцензій для суб'єктів господарювання також не є зовсім правильно, бо вони сьогодні і так їм непросто. Отже, ми будемо шукати, я би так сказала, креативні рішення, щоб забезпечити баланс, але допомогти нашим громадянам. Це може бути в тому числі і той інструмент, який ми зараз використовуємо. Є величезна кількість донорів міжнародних, які готові допомогти певним категоріям громадян. Ці гроші ми не можемо... А вони, я перепрошую, вони самі обирають оці певні категорії? Ми ведемо з ними перемовини. Бо, наприклад, якщо є фонд ЮНІСЕФ, і він спрямована його діяльність на дітей, родини з дітьми, тому ми йому не скажемо, давай ми тебе цільово переорієнтуємо на пенсіонерів. Ми ж розуміємо, що в нас і серед категорій сімей з дітьми є величезний пласт, який потребує підтримки. Відповідно, ми кажемо, от у нас такі категорії, сьогодні з рахуванням наших спроможностей вони не отримують достатню кількість підтримки. Давайте ми проговоримо з вами, що ви нам можете допомогти, що ви можете нам покрити, яку кількість видатків, яку кількість додаткових допомог. А ми допоможемо вам проадмініструвати, тому що вони ж не знають, де ці люди, вони не знають, хто потребує, і їх роздача грошей буде хаотичною. Ми ж допомагаємо їм, вивантажуючи з наших реєстрів реальну потребу, гарантуючи, що це справді ті люди з тої категорії, яка є їхньою цільовою категорією, передаючи, звісно, за згоди людей, бо там обробка персональних даних потребує згоди людини, передаючи ці відомості виплатні для тих чи інших фондів, ми вже впевнюємося, отримуємо зворотній звіт, що такі-то кошти були зараховані. І ми розуміємо, що людині, наприклад, ми виплатили, якщо це людина внутрішньопереміщена, мама з двома дітьми, 2000 на неї, по 3000 на дітей, загалом ми їм виплатили 8 тисяч гривень на сім'ю, і ще вона отримала по 2200 на кожну дитину від фонду ЮНІСЕФ. І це вже якби дещо збільшило той обсяг готівкових коштів, якими вона може оперувати для того, щоб вижити. І таким чином ми фрагментарно домовляємося з кожним донором, підписуємо меморандуми і збільшуємо кількість підтримки для наших громадян. Міністерство звітує так перед цими фондами щодо використаних коштів? Ми не кошти не використовуємо. Навпаки, ми даємо виплатні відомості людям, організаціям. Організації по цих виплатних відомостях платять, вибираючи свою цільову категорію, і кажуть нам, оцим ми заплатили. Вони нам звітують про те, що вони заплатили тим категоріям, про які ми надали їм інформацію. А ми перевіряємо, чи дійсно це є ті люди із категорії, що потребують підтримки.
Сподіваюся, як і, напевно, кожен українець, що негативний сценарій, шанси на його, скажімо, реалізацію або встановлення будуть мінімальними. Ви прожитковий мінімум згадали, пані Оксано, він, тобто, давайте ще раз уточнимо, проговоримо, чи буде він переглядатися? Ми подаємо бюджетний запит про збільшення прожиткового мінімуму з врахуванням його фактичного розміру. На яку суму його переглянуть, залежатиме від Міністерства фінансів і зведеного балансу за рік на рік. Війна – це не привід, щоб відмовитися від батьківства, а дуже тішить, що на світ з'являються нові українці, українки. Чи є якісь затримки або ж проблеми з виплатами допомоги при народженні дитини, чи все за графіком? Тому що ми, от, власне, на цих людей, які поповнюють наш генофонд, демографічний фонд, там ми маємо дбати, мені здається, якнайбільше. Звісно, це наше майбутнє. І з врахуванням того, що в нас зараз відбувається, кожне нове народжене життя є надзвичайно цінним і важливим. Щодо виплат одноразової допомоги при народженні дитини, то вона також забюджетована в повному обсязі. У нас немає проблем із нарахуваннями по таких виплат. І у нас там, де управління соцзахисту працюють, немає проблем з виплатою. Чому?